Якщо говорити про виробничий процес, то, мабуть, в кожного він свій. І, до речі, я думаю, що якщо там якась нова група людей, і вони щось розробляють нове і намагаються десь це представити, то, можливо, не варто дуже спочатку дуже заморочуватись із технологічним процесом. Варто для себе просто зрозуміти на майбутнє, як ти цю штуку плануєш виробляти, і наскільки тобі складно буде це зробити. З першим виробом можна і погратись, і зробити якийсь дослідний зразок, там прототип, як кажуть дизайнери, і спробувати десь це показати і представити. Але якщо вже стосується серії, то там, звичайно, дуже важлива і якість технічної документації, і вже пропрацьованість всіх креслень. У нас виробничий процес починається саме тут, де ми розробляємо конструктив, де наші ідеї перетворюються вже в моделі, а потім в технічну документацію для виробництва. Вона таким чином виглядає, вся ця штука. Тобто ми спочатку там робимо креслення. Причому креслення робимо, якщо потрібно, для кожної ланки виробничої там свої, тому що у нас окремо металеві вироби, окремо дерев'яні вироби, потім воно все збирається докупи. Це вже залежить від специфіки виробництва кожної окремої компанії, але плюс-мінус воно технологічно у всіх, в принципі, схоже. Да? Спочатку виробляються якісь деталі, потім з них виробляються вузли, потім все це збирається. Ну, у нас якби ось такий документ-наряд, він є основою виробничого процесу, він рухається із разом із виробом по виробництву. Там кожна ланка відмічає своє завдання на цьому документі, що, як воно зроблено, коли. Потім ще у нас є зараз вже в результаті всіх цих трансформацій у нас є дошка такту на виробництві, де ми також відмічаємо, як у нас рухається виробничий поток. І це все допомагає трошки спланувати виробництво. У нас, наприклад, дерев'яшка рухається спочатку, починаючи від заготівельного цеху, де там перша ланка, де ми щось там розпилюємо і готуємо там первинні заготовки. Потім воно все потрапляє на другий етап, це вторинна обробка. На вторинній обробці ми вже ці заготовки допрацьовуємо, склеюємо їх в щити, якщо потрібно. І потім вони попадають на третій етап. Третій етап – це первинна така вже обробка. Там інколи свердлимо якісь отвори, дошліфовується все це. Виробничий процес, як такий, у нас не дуже складний, я так вважаю, тому що є приклади набагато складніші. Ну, у нас люди працюють такими групами. Ми намагаємося так, щоб на кожному етапі було мінімум дві людини, а далі вже залежить від навантаження, може бути 2-4 людини на етапі, залежно від об'єму роботи, які потрібно зробити. Завдяки впровадженню потокового виробництва ми зараз маємо змогу регулювати навантаження, перекидаючи ресурси з одної ячейки в іншу. І у нас, в принципі, більшість наших людей, вони такі достатньо універсальні спеціалісти, тобто вони можуть як на першій ланці працювати, так і на другій, що стосується столярних робіт. А ось там малярка, ЧПУ і збиральні процеси, то вони вже більш такі стандартизовані, там вони вже нікуди не рухаються. Рухаємось до того, щоб робити більше, і в нас працює не так багато людей, навіть порівняно з деякими українськими меблевими підприємствами. Загальний штат біля 50 осіб. Це не дуже багато. Ну, можливо, не так вже і мало, дивлячись, з ким як порівнювати. Ну, в мене планка така, щоб дійти до якогось такого серійного, фабричного, нормального виробництва, а це 100-200 чоловік. Так би хотілося. У нас зараз така комбінована система, тобто частково ми виробляємо під замовлення,
це готові, ну це якісь готові рішення, але виробляються вони під замовлення, коли вже клієнт замовляє. В основному це корпусні якісь меблі, такі комоди, те, що більше за розмірами. І є деякі моделі, які ми намагаємось виробляти серійно. Плануємо рухатись до того, щоб виробництво було більше серійне, тому що так набагато ефективніше можна завантажити виробничі потужності. Тобто ми хочемо трошки на склад працювати. Хоча це насправді деякою мірою там протиречить філософію Lean. Тобто, якщо брати так за таким чистим ліном, то чим менший склад, тим краще. Тобто все треба виробляти дуже швидко і під замовлення. Але не завжди так воно можливо в житті. Поштучне виробництво – це достатньо складно, тому що постійні переналаштування все-таки вони відбиваються на як на якості виробництва, так і на швидкості. Японський підхід до ліну, то в принципі вони там порівнюють виробничий процес із річкою, із ніби таким потоком, де багато-багато різних витоків сходяться до одного великого русла. Суть в тому, що аби річка рухалась швидко, треба її вичищати від всіх речей, які заважають потоку рухатись зверху донизу. Якщо брати там заготовку, це верхні там ланки, витоки, і потім там на збиранні ми маємо вже вихідне русло. Є декілька там підходів до того, як це все правильно зробити. По-перше, треба розуміти, що таке втрати, тому що як правило, за аналізами спеціалістів з лін-менеджменту, особливо в виробничих процесах, є до 95% втрат. Кожна зайва операція, яка не додає цінності продукту, є втратою. Якщо там робітник відволікся при пошуку інструменту, йому треба кудись сходити, то це вже втрата. Наприклад, коли ми почали впроваджувати, ми просто стояли і наблюдали за тим, як відбувається виробничий процес, і як наш столяр заготовляє там замовлення з двох тумбочок, яке в нього було там по плану виробництва. Майже 2 години за ним спостерігали, і фактичного часу, який він витратив на те, щоб пиляти ці заготовки, було десь 10 хвилин з цього всього часу. Розумієш, який відсоток втрат ми маємо. Тобто він 2 години провів в цеху, щось там перекладав, і не можна сказати, що він не працював. Він працював дуже активно весь цей час. Дуже багато втрат, пов'язаних з перекладанням, переставлянням, налаштуванням обладнання. 2 основні такі типи втрат є втрати необхідні і є втрати мусорні. Втрати мусорні – це втрати, яких можна повністю позбутись. Наприклад, там пошук інструменту – це є мусорна втрата, вона не обов'язкова. Інструмент має бути так розташований, щоб людина не витрачала зайвого часу і зусиль на пошук цього інструменту. Є 8 типів втрат основних за ліном. По-перше, це перевиробництво, коли ми виробляємо щось надмірно більше, ніж хоче клієнт, або за планом нам потрібно, запас якийсь робимо. Другий тип втрати – це надмірна обробка, коли ми щось обробляємо більше, ніж цього вимагає клієнт або ринок. Третє – це зайві рухи. Четверте – це надмірні запаси, коли ми маємо на складі або в напівфабрикатах якихось більше речей, ніж нам потрібно, в принципі, для виробництва. Надлишкова обробка, коли ми обробляємо якісь деталі, поверхні або що-небудь більше, ніж того вимагає процес виробництва або клієнт. Очікування – це дуже розповсюджена втрата, коли ми в процесі виробництва одна ланка виробництва очікує якісь деталі від іншої ланки виробництва. Це призводить до якихось простоїв, до збоїв у виробничому процесі. І остання 8 втрата, така вже більш філософська, але також важлива. За філософією Lean це невикористання потенціалу працівників.
Це коли наші працівники, які працюють десь на окремих ділянках виробництва, знають, як це можна зробити швидше, краще і якісніше, але за рахунок того, що відсутнє спілкування з керівництвом, вони ці ідеї не просувають. Тобто вони роблять так, як їх там, як їм показали, і ніяких пропозицій стосовно покращення виробничого процесу не пропонують. Кожна з цих втрат може бути обов'язковою або не обов'язковою. Наприклад, є перевиробництво, яке просто необхідно, якщо ми там знаємо, що у нас в партії по-любому там вона виготовляється, ну там, я не знаю, на якомусь там пресовому обладнанні, да, і в нас є там певний відсоток браку, просто він типу статистично завжди є. То по-любому ми маємо робити це перевиробництво, і це буде як типу необхідна втрата. Їх можна звести до мінімуму, але повністю видалити відсоток браку неможливо. Ну, тобто він завжди буде. Зайві рухи – це також така штука. Деякі зайві рухи можна прибрати, а деякі неможливо. Взяти заготовку ти так чи інакше маєш, да? Покласти і закріпити якимось чином. Все це не додає цінності цій заготовці, але без цього також неможливо обійтись. Чим крутіше обладнання на виробництві, чим продуманіша система транспортування, внутрішня логістика, тим менше оцих всіх зайвих рухів роблять працівники в процесі виробництва. І воно насправді додає дуже швидкості і додає резерву людської енергії. Я так думаю, що поки що рано нам робити висновки, і ми насправді на такому дуже початковому етапі. Ми тільки змогли впровадити поток в себе на виробництві. Там більш-менш впровадили дошку такту, тобто ми намагаємось вже так стандартизувати наш рух потоку цього по виробництву. Я думаю, що більшість людей на виробництві вже відчули, що їм стало працювати зручніше і що вони можуть робити швидше разом, коли вони працюють в групах, ніж як коли у нас було, коли там кожен столяр працював окремо над якимось своїм виробом. Багато попрацювали над організацією внутрішньої логістики між цехами і всередині цехів, возики, да, для того, щоб переміщувати заготовки по цеху, з одного цеху в інший. Довго продумували, як ці возики мають виглядати, яка в них має бути там конструкція. Зараз от у нас більшість цехів вже закомплектовано цими возиками, і все це дуже додає швидкості і дуже зменшує оці всі зайві рухи, які робилися. Потім наступним етапом ми перепланували розташування обладнання повністю, зробили схеми, там спланували, як має рухатись поток по виробництву, повністю переставили обладнання так, щоб було зручно передавати заготовки з найменшою кількістю рухів від одного станка до іншого, з одної ділянки до іншої, щоб був максимально короткий шлях у заготовки. Це також важливо. Ми ще робили реконструкцію приміщення, ми переробляли там підлогу, робили реконструкцію стін, аспірацію переносили, освітлення зробили якісніше. Проведена була достатньо така велика робота просто з організації от банальних речей. Наступним етапом для того, щоб потім організувати весь цей поток, нам потрібно було зрозуміти, який шлях проходить кожен виріб в процесі виробництва. У різних виробів шлях може бути трошки різний. Аналізували наш асортимент на рахунок того, на які операції з яким продуктом мають бути проведені. Потім все намагалися це синхронізувати і знайти десь якийсь наш середній час такту. Час такту фактично він підлаштовується під те, наскільки часто клієнти купують наші вироби. Тобто скільки виробів, наприклад, на день ми маємо зробити. Да? І потім, виходячи з цього часу такту, ми плануємо такт кожної ділянки, щоб плюс-мінус на всіх ділянках вироблялась та ж сама кількість продуктів, щоб не було там перевиробництва на одній ділянці і недовиробництва на іншій ділянці. І в ідеалі все має рухатись по виробництву. Знаєш, як коли от пожежу тушили раніше, там відра передавали один до одного, оце типу ідеальний зразок потоку.
Звісно, на реальному виробництві все це набагато складніше, тому що є асортимент різних виробів, кожен виріб потребує різного часу і є багато всяких інших складнощів. Але наша задача там знайти середній якийсь проміжок часу, за який ми маємо провести операції на одній ділянці з одним виробом. Ми там прийшли до того, що нам потрібно там 10, наприклад, 10 виробів на день. І от ми намагалися синхронізувати всі наші ділянки для того, щоб кожна ділянка могла пропустити ці 10 виробів на день. Зараз ще насправді ми там дуже багато роботи по відшліфуванню всіх цих речей. А що ми не зробили, це ми ще не впровадили нормально 5S. 5S – це система організації робочих місць на виробництві, і вона включає в себе там 5 етапів. Є 3S, більш досконала штука – це 5S. Починається з сортування, сортінг. Друге – це дотримування порядку, set in order, друга S. Shine, тобто підтримання чистоти. Стандартайзинг, стандартизація всіх робочих місць і sustaining the discipline, підтримувати дисципліну. Найскладніше – це п'яте. Тобто так домогтися того, щоб все це підтримувалось і стало стандартом, і всі розуміли як звичку підтримання порядку на своєму робочому місці. А 3S – це скорочено, це, здається, коли ми просто робимо сортування, приводимо все в порядок і дотримуємось чистоти. Коли не виходить зробити 5S, то треба зробити хоча б 3S, а потім якось плавно рухатись до 5S.